Тут просто небезпечно заходить. Ти чув? Так. А ще туди ліз, повезло. Вижила. Ну я ж водяной. Там якісь їх фотки. Та я спочатку кричала, бо больно, а потім кричала з радості, що я жива. Це історія, блін, сама справжня історія. Далі куди їдеш? Бабани? Да. Бабанський Стоунгендж. Сьогодні ми працюємо пилками, сокирками. Ось якесь незрозуміле дерево, до половини ще живе, а верхівка вже нафіг висохла, зараз пустимо її на дрова. Оце зрізаємо. Що це було за дерево? Хто знає? Отакі от листочки. Ніяких плодів, нічого. Кора як в горіха наче. Дякую тобі дуже. Без питань. Будемо тоді бачитися да. З тобою, я думаю, на меломанії. Було б хорошо. Бо багато хто дав задню, як завжди, не поїде. Буде менше, ніж минулого разу, але... Все, тоді, коротше, будемо бачити. Давай, да. Давай, удачі. Дякую. Медитація. Так. Да. Та любі ремесла, вони такі, як медитація, по суті. Чуєш, Дім? Да. Ти кажеш, глини мало, да? Ну, небагато, да. Ми можемо просто той фрагмент залишити на пізніше, як я більше навезу глини. А поки що зробимо. Оце? Низ? Так, да, низ і той шмат. Ну, оце то, все. А як немає глини, та й що? То оце ж і глина, пустимо її на другий раз. А, ого. Так от. От в чому ця причина. Валяємо хату. Будемо так само робити ці зацепи. Оцінюєш, що коротше, об'єм роботи один, а він вдвічі більше. Це вона цілісна, йде наверх? Так, да, це опорна. Тримає ось цю. Здебільшого повідходила штукатурка, а ну, да. Земля, ну, блін, дивись, як суцільно нормально. Стіна та стіна собі. Ні, ну все одно класно. А тут треба буде робити знову ці ступеньки. Угу. Там хтось і робив вже їх, в принципі, але вони якісь такі не сильно відійні. Все, далі не йдемо. На цьому зупинимось. Порадьте варіанти, як можна зберегти, точніше, зупинити процес руйнації дерева старого. Типу, як масла якогось сюди залити, чи що зробити, щоб воно трохи довше прослужило. Губа! Ну що, ти не можеш розпрощатися з кісточкою? Оце, коротше, змочуємо, так само, як то. Угу. А це до завтра розкисає, завтра товчемо, закидаємо, купаємося. Привіт! Привіт! Ого! Привіт! Все, швидко, виходить. Ну, для полизвіш. Ой, був. Все? Дружить? Ні, хочеш. Короче, я привіз посудки. Посудки? Так. Да. А ти тушонку ти не взяв? Ні, я завтикав. Презент в нашу сім'ю. Дякуємо. Дай. Які всяких нас. Ну, дякуємо. Так, а що, нічого не зламало? Повезло. Вижила.
А я їду, дивлюсь, хтось стоїть і так ровко намагається зловити мене. Руки там є, я собаку бачила жалку. Чому мені руки з камнями? Ну, я не спіляю, а в мене руки з камнями. А там собаки бігали по дорозі. Я якраз побачив собаку. Кажу, далі куди їдеш? Бабани? Да. До Дімона, да. Ну, поїхали. Ти ж так уявляєш, так просто чудо. І ще, і думаю, Боже, чого ще не вистачає для ще виноградику? Я така, дізнала. Красота. Я все думаю, як же ж я перший раз після цього, як впалася до навелик, бо страшно. Людина помогла, я тепер не боюсь. Ну, якби, провіз мене екскурсом по гірках. Реабілітація пройшла успішно. Успішно, швидко, але успішно. Коротше, вдома я вже основну роботу зробив. Маленький, знаєш, так, щоб доробити. Я б наче не їздив, ще не оцей. Дуже добре. Оце мені тільки. Да. Залишилось зашити, типа, да? Зашити, да, і потім обробити края. Класно. У мене завжди проблема з карточками, бо не вистачає місця для них. Ну, у мене там більше 8 поміщалось, чи більше. Ого. Ну, сюди просто підряд вставляєш. Угу. А ти сам прорізав? Так. Я взяв і нитки, і воск. А, типу, щоб трохи помайструвати. Ну, так. Да. Я ходила до нього на першому курсі на дзюдо. То я йому прямо написала, дякую, що ти мені рятував життя. Навчила, навчив падати. Групуватись і кувирком йти, бо голова і спина – це торба. Якраз через пару днів… 55 км вниз. А яма в асфальті якась, да, була? Так, і причому вона така непомітна була, що я, у мене найнер, він високий, плюс спальник, палатка ззаду і важкий рюкзак. Така сумнівна от, центр ваги. І я хильнула в сторону, мене кидуло в одну, в другу і через руль. Руль здертий повністю з обох сторін, тобто мене ж прогребло з велосипедом і потім отак. Ай-яй-яй. То я спочатку кричала, бо больно, потім кричала з радості, що я жива. А потім прибігла якась баба з городу, я перед нею вибачалась, кажу, вибачте, що я вас налякала, тому що, мабуть, ну, деруся ж голосом. Та й таке. То баба хоч помогла трохи? Сиділа зі мною, веселила історію свого життя, розказувала. Така прекрасна жінка, тому треба якось з тортом приїхати. Така гора вниз, а потім гора вверх, високі дуже. І всі розганяються зверху, щоб вискочити. Ну, я понял. І це от приблизно внизу я її вмазалась. Отаке. Зате тепер жити так хочеться, не уявляєш. Я приїхала додому, така, продам велосипед. Та ти ж через тиждень на нього, не залізеш на нього. Ну, дай, не дай. Хочу показати, як от хату захищали від зовнішніх чинників, таких як дощ. Я так думаю, що це від дощу. Це типу, ні, це просто солома. Ось теж ведмедики якісь. Бачиш, як бабуля якась в'язала. Мені цікаво, що там середині. Там якісь фотки. Так, да, фотки там є. Класно. Це історія, блін. Сама справжня історія, яка скоро піде в землю. Просто небезпечно заходить. Який врожайний рік в Бабанах, що аж дерева ламаються. Яблучка, горіх падає. Бачиш? Не витримує плодів. А ми не туди йдемо? Ми йдемо туди також. А покажи. Сам заприйняв? Ну я ж водяной. Позивав. І прийшов. Це що, товстого? Це риба. Риба. Рибичку, я баляю. А що це буде? Стол. Для чого? Для риби. До речі, риба сама пригнула в човен. Міхон плавав, ставив неводи свої. Чує, клюпає, дивиться. А то позаду толстолоб хвостом б'є по дну. Ти чув? Да. Каже. З'їжте мене. Напрягався. Наш я туди ліз, короче, в ту лодку. І це він зараз взагалі, це випинув. Капець.
ще знайшли декілька інгредієнтів для чуту соуса імбір і мексиканські джоні. Міхон, це твій рецепт? Да. А що це за рослина? Чебрець. Там є отой мексиканський луї, отой це такий перець зелений, гострий такий. Ну, типа, гострячок. Да. Чесник тут є. Імбір є. Чесник, я чесник. А ти ще в соус не махнув? Та! Розказує нам. Домашнє яєчко Міхона. Міхон, смажимо твої яєчка. Я провтикав з процесом шиття. Лесь, донеси гривню. Гривні нема. Нема, ні гривні. Та я не візьму. Та ти в сроку, давай бери. Щоб не кали, знаєш? Кошелюк. Спасибо. Всередині водичкою промочіть. Всередині. І потім він краще буде згинатися. Буде слухняний. Що ще диви? Ну, в кармані він потім сам. Це найгірше, що може бути. Хендмейдовський кошелек. Кому треба хендмейдовський кошелек, звертайтесь до Дениса. Да. І не тільки гаманець. Що ти ще можеш зробити? Багато ще. В залежності від побажань, так? Да? Так, да. І від натхнення. Бо натхнення теж немаловажливе. Тут воно є постійно. Не вистачило буквально пару кілограм глини, щоб все фінально доштукатурити. Залишаємо з такою рельєфністю стіну, щоб наступного разу було легше поштукатурити. От. Маємо ось такий от шмат відреставрований. Подивимось, як цього разу цей наміж буде себе вести. Зрізали дерево, цього разу сонечко більше сюди попадає, хата швидше буде сохнути. Був попередній шмат в такому ж стані, як той, який ми щойно залишили в таких дірочках, замазали, заштукатурили. Ну, експериментуємо, вчимось, відновлюємо давні традиції будівництва. Ось цим дихає все село, всі живі істоти. Сьогодні, ну ладно. Доведеться покупатися? Ну так, все в темну. Фу! Це вже конець? Ну це да, вже конець.